Телеканал КРТ представляє. Слова президента Зеленського образливі. Так, в Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України прокоментували відеозвернення гаранта до далекобійників. Хотів би вам просто сказати, що ви, хлопці, там засранці. Да, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни. Вот. А ви як-то, ну, допомагати ви не можете, ви не способны, да? Вот, ну, ви хоч трішечки не заважаєте. Добре? Бо все одно всі чати ми знайдемо, і вас також знайдемо. І буде боляче. Абсолютно правильна історія, що президент так звертається. І засранці – це дуже м'яке слово до цих покидьків. Їх треба ловити і показувати по всіх телеканалах. Пане Сергію, вибачте, ви вважаєте себе такою людиною? Ви також... Якщо кожен з нас президент. Можна я кажу про далекобійників, які їздять з перевантаженням. В нас 40% фур їде з подвійним або навіть потрійним перевантаженням. Саме тому на західних кордонах України ми спостерігаємо, що з однієї української вантажівки товари перевантажують у дві, а то й три. Оскільки поляки, вони контролюють вагу фур. Вони контролюють і вони піклуються про свої гроші, які вони вкладають в дороги. От, безумовно, що вони перевантажують, вони возять до 40 тонн, але ви сказали, що вони втричі перевантажують 40 тонн, то це 120 тонн, це неймовірна вага для цієї. Ми спостерігали минулого року. Добре, тепер я продовжу. Ні, ми спостерігали саме минулого року. Називати людей покидьками, називати людей засранцями можуть тільки покидьки або засранці. Ось і все, тому ми бачимо, хто у нас президент. Розумієте, минулий президент був шляхетного... такого, знаєте, шляхетної постави, він не міг ніколи ображати людей в такий спосіб. Він тільки цей шапки же, зривав. Цей тобто же це було нормально. Виходить з відоситом. Шапки зривати з людей – це нормально, так? Краще він пішов би до дальнобійників в гурт. І зривав шапки. В гурт до дальнобійників. Брав приклад з Петра Олексійовича, і назвав їх засранцями. І тоді ми подивилися би на реакцію дальнобійників. І без охорони бажано. Отак зайшов би і сказав, хлопці, ви засранці. Він цього не робить. Він з кабінету свого президентського робить відосик і каже, що ви засранці. І направляє його і експерти, персонально які в чат цих далекобійників, які намагаються об'їжджати ваги. Це виправдовують і називають людей покидьками, є самі покидьки, розумієте? Тому з людьми так не можна. Це для політиків має бути нормою. Якщо вони з людьми ось так скажіть, роблять, будь ласка, люди, які грабують вчинять, нас з вами, вони покидьки люди, чи ні? Чинять з ними так само. Люди, надеруть які сраку оцьому президенту, люди, які надеруть йому інші місця за всі ці слова і за всі ці знущання, люди, які він за цих гроші, вони шляхетні дітей, чи вони покидьки? За сосен, за цю всю їхню корупцію, пане яка Володимир, прихована, надеремо їм зад і виженемо їх як Януковича. Маємо телефонний дзвінок до нашої зброї.